Ініціативна група журналістів телеканалу «Рудана» знову завітала до своїх підшефних – мешканців будинку «Милосердя», що у Тернівському районі. І разом з ними провела різдвяні свята з піснями і традиційними колядками. Колядую-дую, ковбасу чую. Неси, мама, сало велике, тягну за лика. Лика порвала, сало засала. Щедрий вечір, мої шановні. Руданівці привезли своїм старим знайомим солодощі та необхідні речі, а також подарунки від заслуженого тренера України Анатолія Волошина та вихованців міської федерації рукопашного бою. Потім за справу взялись учні Тернівського ліцею, які підготували до цього дня велику святкову програму з щедрівками, танцями та імпровізованою виставою. Ми приїжджаємо сюди поздоровити цих людей. Ну, їм це подобається, і для нас це теж щастя. Школярі передали мешканцям будинку вітання від директора Тернівського ліцею Антоніни Гавдан та подарунки під ялинку. Уже не перший год новогодні і рождественські праздники ми відмічаємо з дорогими для нас гостями, завжди желаними гостями. Це телекомпанія «Рудана» і учащиеся Тернівського району. От імені жителів і колектива «Дома милосердя» хочеться сказати велике спасибо за внимання, за заботу, за завжди хороше настроєння, яке несуть нам ці люди. І, в свою чергу, пожелати всім в наступившому новому році крепкого здоров'я, щастя, любви, благополуччя в сім'ях, ну і, звісно, творчих успіхів.